Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер. Сьогодні ми з вами розглянемо монету, присвячену 100-річчю від дня народження Сергія Костянтиновича Всехвяцького, видатного українського вченого астронома. Засновник факультету астрономії в Київському університеті Всехвяцький протягом 39-84 років відігравав значну роль у розвитку та пропагуванні астрономії не тільки в Україні, а й в усьому світі. У 1960 році Сергій Костянтинович висловив припущення про існування кільця навколо Юпітера, яке було дійсно виявлено в 1979 році. Довів існування сонячного вітру, який викликає магнітні бурі, та розробив динамічну теорію корони Сонця. Монета була введена Національним банком України 26 квітня 2005 року. Номінал монета має 2 гривні, виготовлена вона з Нейзельберу, масою 12,8 грами, діаметр монета має 31 мм, тираж 20 тисяч примірників, гурт рифлений. Так, розглянемо монету без капсули. Так, ось так виглядає монетка. Значить, що ми бачимо на аверсі монети? Так, значить, на аверсі монети зображено, стилізовано зображено сонячний вітер. Розміщено півколом напис «Україна» ліворуч, під яким рік карбування монети 2005, та малий державний герб України унизу. Вау, унизу 2 гривні, та логотип монетного двору Національного банку України. Ось логотипчик, я підсвічую. Ось такий у монети аверс. Перейдемо до реверсу. Монета серії «Видатні особистості України» або «Піджаки». Ось такий у нас аверс монети. Так, якби так, щоб класно вона виглядала. Давай ось так, мабуть. На реверсі монети ліворуч розміщено профільний портрет Всехвяцького на тлі зоряного неба і пролітаючої комети. Праворуч написи півколом. Сергій Всехвяцький. 1905-1984. Ось така монетка, друзі. Хто вперше на каналі, підписуйтесь. Далі буде. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.